депутат міськради Кривого Рогу від партії «УКРОП» Микола Колесник. Він приїхав до мікрорайону Карачуни, аби пояснити мамам та малюкам, що дитячий майданчик тут не потрібний. Мешканці не хочуть, поспілкуйтеся або надайте документи, сертифікат на площадку, рішення районної ради. Поряд з Миколою кремезні чоловіки. Дехто з них знімає чужих дітей на відео та намагається переконати малюків не чіпати гойдалки та каруселі. Не учитують інтереси жителів, граждан, які навіть живуть в цьому домі. А от уявимо, що тут буде сотня дітей. Ну, десятки, сотні, ой, ти висипи. От уявляєш, який рівень шуму буде тобі? Мітинг проти встановлення дитячого майданчика. Здавалося б, це нонсенс, адже люди майже рік збирали підписи. І ось нарешті роботи почалися. Проте до будівельників прийшли агресивні чоловіки та жінки, які кажуть, не хочуть, аби під їхніми вікнами кричали діти. Виявилося, вони навіть не місцеві мешканці. Я не з цього району. Я попросили вон постояти, і все. Я мені просто раді. В смислі, хто мене? Ми місцеві ж мешканці. Додержуються всі умови. І що тепер? Умови. Дітлахів активісти називають монстрами та кажуть, що пішли гратися де інде заради тиші, готові чи не битися з мамами та малечею. Якщо в одному дворі є такий для велосипедів пух, і нічого там не кажуть. Там через два двора, там є другому. Вам діти кажуть, що вони хочуть, а ви проти. Хай дітям в їхньому дворі ставлять цю площадку. Місцеві мами в шоці. Вони мріяли про дитячий майданчик та благали встановити його майже рік. Всі відпочивають. Чому дітям не відпочивати? Ну, тут не вистачає, дійсно, з дітьми, де з маленькими погуляти на качельках. Зараз є у нас така замечательна можливість отримати нову площадку, і ми не розуміємо, хто проти. Тут є тир варіант, що можуть поставити, а більшість дорослих спорять, що ні. Ні. Я не знаю, ну тому що говорять, що їм щось там бісить буде. Що їм там неудобно буде. Мітингувальники погрожують будівельникам. На місце викликають поліцію. Працівники районної влади показують документи на майданчик. Незадоволені мітингувальники розходяться. Згодом стає відомо, замість дитячого майданчика тут мала бути наливайка. Але тепер підприємці не можуть встановити кіоск і через це підбурюють людей. Співробітниками поліції систематично на території міста проводяться рейди з метою виявлення закладів, які незаконно реалізують спиртні напої та тютюнові вироби. З початку року правоохоронцями було складено близько 80 протоколів за фактом порушення правил торгівлі алкогольними напоями. Нагадаємо, поряд з цим місцем раніше реально був кіоск. Кажуть, у ньому продавали алкоголь на розлив. А ось дитячого майданчика мікрорайону дійсно не вистачає. Гуляти з дітьми просто немає де. Хто переможе тепер? Дитячий майданчик чи наливайка? Побачимо скоро. Проти кого протестуєте? Проти дітей? Це преступлення ви совершаєте. Це на вашій совісті. І Бог вам суддя. Юлія Ємельянова, Олена Трунова, Артем Нолан, Олег Нікітін, Роман Кравченко, Перший міський.